Старовинний український музичний інструмент бандура набуває все більшої популярності. Часто ми можемо побачити його у виконанні з іншими музичними інструментами у сучасній обробці. І до нашої студії ми запросили гостей, які настільки вправно мають бандуру і нею володіють, і знають дуже багато різних композицій. І сьогодні маємо таку змогу почути композиції. Я сподіваюся, що ми ще зможемо заграти, заспівати разом. Отож, сьогодні прийшли до нас у гості Валентина Інталова, голова циклової комісії «Народні інструменти», викладачка класу бандури Дніпро арт-коледж, і Анастасія Шамрай, студентка першого курсу освітньої програми «Народні інструменти» Дніпро арт-коледж. Це справді зараз такий заклад, де виховують майбутніх діячів культури, мистецтва, і я сподіваюся, що сьогодні ви також покажете свою майстерність. Добрий день, дівчата. Доброго дня. Пригощайтесь, да. Будь ласка, чаєм. Дякую. І будемо спілкуватися. Дякую. Але спочатку, мабуть, почуємо, да, чудове ми виконання. Ми сьогодні почуємо на початку слова Ліни Костенко, музика Ольги Буги. Не знаю, чи побачу вас чи ні. Браво. Настя, ви знаєте, такий чудовий голос, він в тон бандури. Настільки, знаєте, як наче подвійне звучання голосу. От так чітко ви знайшли саме той інструмент, який підходить під ваш голос. Це так було чи навпаки? Так, так. Да. Кожна людина вибирає свій інструмент, вона відчуває і вона себе знаходить в тому інструменті. Бандура, насправді, такий зараз дуже популярний інструмент український, і все більше людей хочуть навчитись грати. Наскільки це легко зробити взагалі? Це таке, мабуть, академічне повинно бути виховання, аби правильно зрозуміти інструмент, навчитися грати і багато пісень виконувати, так? І, а вже потім так віртуозно робити це? Ну, хай студент, я можу сказати, дуже складно навчитися на інструменті грати, на будь-якому інструменті дуже складно. Навіть це думають, що це дворова, ні, це не дворова інструмент. Але якщо ти хочеш, є бажання, ти зможеш навчитися. І залюбки будеш працювати з цим інструментом, любу мелодію будеш виконувати. Це реально. Ну, тому що цей інструмент, він має усі можливості для будь-якого виконання, так? Я розумію, чи ні? Чи є якісь обмеження все ж? Ну, я б не сказала, що до обмежень. На бандурі можна виконувати як джаз, блюз, рок, романс, от як романси, романси,
любу мелодію, яку ти захочеш взяти, ти її можеш переробити. Тому що бандура, ну, я вважаю, вона є універсальна, як і фортепіано. На фортепіано в нас є дуже багато каверів. Так само і на бандурі. Але щодо навчання і виховання самої бандури і себе, по-більшому, це все залежить не тільки від людини і її бажання, а так само залежить і від вихователя, який виховує в тебе цю любов до інструменту. В мене була в музикальній школі дуже гарна викладачка, яка дала мені поштовх, вона мені дала дуже гарну базу. Валентина Леонідівна дає мені, можна так сказати, більше можливостей щодо того розвинення цього інструменту, показування, як вона може бути в сучасному стилі. Тобто за це я дуже завдячую. От, пані Валентина, якраз вже почули в свій адрес те, що повинен чути кожен викладач. Це дуже добре, що цінують вас студенти. Як це справді відбувається? Чи є якісь концертні програми зараз для студентів? Як вони можуть розвиватися і наповнювати свій арсенал, який є більшою кількістю виконаних композицій, аби вони були не просто академічними, так як потрібно за програмою, а щоб це було ще, можливо, щось і до душі, щось таке своє, особисте, щоб можна було заграти вже так, як тобі хочеться, на повну силу? Обов'язково треба запитувати у любого, чи студента, чи дитини, чи учня, що він бажає зіграти. Тоді буде правильне його відношення до цього інструменту. Да. І коли дитина хоче грати, і її за бажанням цю хоче відтворювати музику, він буде відтворювати. Але насамперед ми зараз дивимося, да, що сучасне. І ми теж повинні сучасне в обробці якісь відтворювати. Це обов'язково. Але не забувати українську культуру також. Вони звичайно, це ж академічне навчання повинно бути в першу чергу. Да. І коли ви вже себе вільно почуваєте, то звичайно можна виконувати будь-що в будь-якій обробці. Так? А з приводу самої бандури, такий складний теж інструмент. Чи це, ну, у нас є два заводи, які виготовляють ці музичні інструменти? Це Чернігівське і Львівська фабрика. Да. Так, насправді ви якось обирали свій інструмент? Чи він у вас старовинний? Ну, в мене в музичній школі мені викладали на Чернігівській бандурі. Перший раз я побачила, напевно, в Дніпрі львівську бандуру. Це для мене було прям вау, це щось нове. А як я вибирала саме свій інструмент, мені викладачка говорить, що є стара бандура. Я купувала її у консерваторії. Тоді і відправляла у Чернігів до майстра на реставрацію бандури. Довго чекала свою бандуру першу, ну, тобто це була моя перша з перемикачами, мені її, скажімо так, подарували мої батьки. Ось, і після того я вже почала більш конкретно займатися бандурою, ну, тому що, ну, це ж бандура. Вже тепер є у вас, і це вже ваша. А що потрібно для реставрації робити? От, як майстер, як він її реставрує, повністю переробляє? Він, по-перше, є каркас бандури, але я купувала, вона, вибачте, була в дуже жахливому стані, були і тріщини, і все це. Зараз така гарненька, новенька. Ось, він десь шліфує, десь щось переробляє, потім краси, покрашує її, є поліровка, також в мене стоять пучковий механізм перемикачів, він, скажімо так, є більш сучасний, він взятий з... Зручніший. І зручніший, да. Для харківського способу це перекид грати лівою рукою, де грає права рука. Ось, і він виходить так, що ці перемикачі були взяті з львівської бандури, так, скажімо так, фабрики друг у другу допомагають друг другу. Так. Тому мені тоді подруга тоді зробила таку бандуру, і я захотіла таку бандуру. Mm-hmm. І це був для мене щось таке прям вау-ефект. Ну, це зручніше, так? Так, це набагато зручніше, як для самої гри. По-перше, вона виглядає більш концертно, вона виглядає більш таки масивно, як професіональний інструмент. Ну і звучить вона набагато більш краще, тому що
Раніше вони робили, ну і завод зараз робить, раніше там більше краски, ґрунтовки. Вони знімаються, тоді звук. Краще звук звучить. Тобто це... треба ще обов'язково до майстра кожну бандуру, яка, ну, інструмент, який у вас є, щоб майстер налаштував. Ну, правильно? Так? Да. Ну, вже зараз всі фабрики, я не знаю, чи Чернівська ще працює, ну, Львівська, по-моєму, але дерево, те, що було колись, воно було більш витримане, напевно. Ну, просто більш зараз шукають, щоб то була старовинна бандура. Mm-hmm. Тоді вона буде краще звучати. Не знаю, як зараз. Ну, зараз усучаснюється бандура, вона вже є з підключенням, щоб вже естрада гралась вже з мікрофоном, щоб вже не треба мікрофон ставити, все вже усучаснюється. І це добре. Mm-hmm. Це, ну, для нас це краще. Ну так, можна ж справді виконувати різні музичні композиції. От я думаю, що ми другу композицію послухаємо вже в іншому варіанті, так? Сучасно послухаємо. Христина Соловій. Христина Соловій. Хто як не ти? Так. В цьому світі, хто ти мені, а я тобі, вдихаємо ніжність із повітря, як діти граємо в любов, в зеніті милості і млості, відсвітла темряві нараз. Що ж ти, закривши свої очі, лишаєш серце на показ? Мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров. Яка приємна композиція у вашому виконанні. Настя, справді класно. Бачите, як добре, коли можна що завгодно почути, і можна її і комбінувати, мабуть, з іншими інструментами. А з якими саме? Бандура звучить із духовими. Це саксофон, труба, флейта, гітара, баян. Вона звучить всіми інструментами. Я навіть чула з ударними. Дуже непогано. Да, ударний да. інструмент, він свою роль виконує, вона а бандура тримає, свою. Да. І це ритм, справді... Ритм тримає ударний інструмент. А ми соло даємо на бандурі. Соло, це справді соло дуже-дуже класно звучить. Да. В будь-якому варіанті. І можна її виконувати і, мабуть, камерно, так, і можна виконувати для широкої аудиторії можна, також. Да. І на вулиці, і де завгодно. І бандура звучить і з оркестром, і соло. Вона звучить, ну, дуже масштабно. Настя, де ви виконували свої композиції? Де найекстремальніше вам довелося це робити? Ну, мабуть, найекстремальніше було, коли ми... в селі, там таке було свято, а навіть не село, напевно, в Петриківці. Це було, напевно, для мене найяскравіший спогад з моєї концертної діяльності. Це був День міста, ми там завжди ж Петриківка, вона як цей розпис, дуже все красиво було, все дуже організовано. І я вперше виступала, в нас не було стільців, а були із сіна такі, як диванчики зроблені, і ми на них сиділи. Я ніколи не думала, що це так зручно там сидіти, чесно. І я прям така, вау, нічого собі. І це дуже красиво було. І картинка була красива, і ми ансамблем виступали, тобто коли дуже багато. Ну, тобто це, напевно, був найяскравіший для мене спогад з моєї концертної діяльності. От, бачите, вам треба не стілець, а вам на сіні, дівчатам. Любий музикант може... Де завгодно може присісти. А, пані Валентино, а от де взагалі можна побачити, почути концерти, наприклад, у виконанні бандуристів? Що у нас взагалі відбувається? Чи є в Дніпрі саме такі заходи?
Ну, ми популяризуємо бандуру на кожному якомусь маленькому там, от вишиванка. Ну, обов'язково була бандура. Ну, ви можете зайти на Art College, на сайт, і подивитися наші маленькі концерти, які ми робимо. Ми стараємося в якомусь маленькому заході брати участь завжди. Скільки повинно бути бандуристів для того, щоб це звучало справді так видовищно? От які є у вас програми і яку кількість людей ви можете задіяти? Ну, у нас хто зараз навчається? Звичайно, коли великий масштаб є капела бандуристів, то буде звучати і гарно, і але в нас, наприклад, зараз в мене 9 студентів. Ну, зараз такий важкий час, війна. Я не можу всіх заставляти, вони з різних куточків, наприклад, області. Ті, хто є, ми всі вони готові, всі вони з бажанням приходять на ансамбль і вони з заохоченням тільки виступають, їм це подобається. Чи стало зараз більше бажаючих навчитись грі на бандурі? Так. Як саме вони приходять, що хочуть навчитися, чи, мабуть, одразу хочуть грати вже щось, так? Ну, обов'язково, коли приходять до коледжу, повинна бути музична підготовка. Але ми в цьому році вже брали хоча б музична підготовка на низький рівень, щоб був, але щоб була, щоб хоч розуміли, щоб ноти знали, ну, щоб все знали. Але ми з нуля теж набираємо і навчаємо поступово, щоб вони захотіли цей інструмент далі продовжувати в своєму житті. Мабуть, щось треба таке для заохочення обов'язково, так? Щоб звичайно, сподобалося. Да, ну, просто струни, просто сама бандура, сама по собі. Це вже такий інструмент, тримаєш його в руках і вже хочеться грати, вже хочеться навчитися і виконання якоїсь композиції. Треба насправді полюбити, да, цей інструмент. От його любиш, да, і все, і ти можеш виконувати, да, що завгодно. Ну що ж, дівчатка, наостанок є у вас, мабуть, для нас сюрприз, да, так? Ми хочемо і вас попросити, щоб ви з нами допомогли нам заспівати «У ілузі червона килина». Це напевно, вже другий гімн. Всі зараз українці співають «У ілузі червона килина», і хочу, щоб ми приєдналися. З задоволенням. Я Давай. Хочу, щоб ще наші телеглядачі, хто нас зараз чує, то обов'язково приєднуйтесь, співайте разом з нами. Да. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, ей-вей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, ей-вей, розвеселимо. Браво! Дякую. Дуже приємно було, дівчатка, з вами заспівати. Дякую. І почути взагалі оцей ось драйв від такого чудового інструменту, від нашої бандури української. І я вам дуже дякую, що ви маєте таку величезну любов до своєї роботи, до своєї праці, що ви хочете навчити інших, і що справді ця бандура так звучить, і що ми сьогодні так з задоволенням зробили, поспівали, так? І запалили, я сподіваюся, запалилися всіх наших глядачів з задоволенням. Будемо чекати вас ще у нашій студії. Дякую. Бажаємо Дякуємо. Вам всього найкращого. Дякуємо. А ми зустрінемось за декілька хвилин. Ще не буду заспівати.